Всім привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо розчитати книжку «Історія мистецтва». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали історію, яка називається «Великі ідеї». Сьогодні нас чекає історія, яка називається «Фабрика воїнів». Ну що, поїхали? Майстер Дзянь не міг пояснити, чому йому було так важко на серці. Це мав бути день святкування. Сьогодні був наглядач, який приїхав подивитися, як Дзянь заробить останні штрихи на глиняних воїнах. Минуло 10 років відтоді, як перший воїн реального розміру був зароблений у його майстерні. З того часу Дзянь та його команда виготовили понад сотню таких воїнів. Кожна маленька деталь мала бути ідеальною. Пластини латів, що накладаються одна на одну, ремінь для підборіддя, вузли на чоботях. Кожну модель треба було робити, наче це справа всього життя. Потім треба було робити все знову і знову. Команда Дзяня була однією з 70 команд, чиєю роботою було створення цілої армії глиняних воїнів. Вогонь у печ, шах ніколи не гасили, воїни маршували до печей, де застигали і ставали теракотового кольору. Понад 7 тисяч таких розфарбованих та озброєних воїнів повинні були охороняти гробницю імператора Цін Ши Хуан Ді. Могутні армії імператора захопили усі сусідні царства, щоб об'єднати їх у велику імперію Цінь або ж Китаю. В результаті у нього, звичайно, було багато ворогів, а теракотові воїни захищатимуть його мертве тіло, відбиваючи напади мстивих духів. Навіть після смерті імператор правитиме у підземній імперії, у нього буде величезний палац, у якому житимуть теракотові придворні та артисти, де будуть сади насолод та канал з ртуттю замість води. Дехто кажуть, що імператор надихнувся, почувши розповіді мандрівників із далекого заходу, де ті бачили бронзові статуї відомого грецького царя Олександра Великого. Дзянь був скромним, але він пишався своєю командою. Вони майже не робили помилок. Лише одна статуя розбилась в печі, але нікого не стратило, занедбало роботу. Імператор нагородить тебе, казав наглядач, посміхаючись. Дзянь не довіряв йому. Це була посмішка людини, якій ти більше не потрібен. Руками наглядач надсилав до Дзяня майстрів, щоб ті дізналися, як він робить обличчя солдатам. Помічник приносив порожню голову, зроблену з глини. Зверху Дзянь накладав кілька шарів кращої, більш гладкої глини, швидко постукуючи дерев'яним шкребком або великим пальцем. Він робив вигнуті брови, витончені вуса та бороди. І всі інші риси, які роблять одне обличчя, не схоже на інше, глина оживала в його руках. Зазвичай Дзянь вигадував обличчя солдатів, але іноді до нього в майстерню приходили справжні воїни, які слугували йому моделями. Дзянь не зважав на те, як зверхньо дивились очі солдатів, наче крізь нього, наче він не існував для них, поки ті позували. Дзянь ретельно вивчав риси їхніх облич, не всі вони були зрозумілими. Нещодавно один офіцер говорив з ним дуже приязно, розповідав про своє селище у повіті Юнмен, де живуть його дружина та син. Сьогодні обід Дзянь почув дивні звуки у дворі поряд з майстернями. Солдати кричали: «Вашу роботу тут завершено, збирайтесь, ідіть геть». Дзянь розумів, що вони роблять те, що їм наказали, одначе це не було схоже на обіцяну винагороду. «Ага, я знайшов тебе, майстере Дзянь». Підскочивши з несподіванки, Дзянь побачив того привітного офіцера з Юнменгу.
Я всюди шукав тебе. Ось офіцер дістав з-під поли плаща маленький пакунок, заголений у шовк. Я розповів дружині про те, як чудово ти мене зобразив. Вона передає тобі це, що скажеш. Дзянь розгорнув пакунок. Там була маленька глиняна фігурка солдата, ймовірно, робота молодшого сина офіцера. Обличчя висло, наче малий плоский пиріг, на якому грубо намальовані ніс, рот та очі, перехресні подряпини утворювали лати. Якийсь солдат вирукнув: «Усі ви повинні прийти до начальника завтра на світанку». «Що відбувається?» – спитав Дзянь схвильовано. Офіцер подивився на нього і прошепотів. Імператор постановив, щоб воїнів принесли до його гробниці. «Моя вам правда. Я вам порада, ідіть так далеко і швидко, як можете, не чекаючи світанку». Коли стемніло, майстер Дзянь зібрав свої речі, вислуснув з майстерні, він йшов, якомога далі від гробниці імператора. Позаду нього жавріло світло відпочити хатини робітників. Дзянь думав про великі ями, де тисячі терикотових солдатів люто вдивлялись у темряву, згорнувшись у плащ, він рушав далі. Ну от і все. Ми прочитали історію, яка називається «Фабрика воїнів». В наступній серії нас чекає історія, яка називається «Почесне замовлення». Але це може будемо розчитати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур1ІТВ. До побачення!